Це спортивна зала Тернопільського національного університету. О 10:30 розпочався матч. Грають команди «ТНЕО Енерго» проти «Рівне ДЮСШ номер 4». Тернополянки відкрили рахунок. Перший тайм завершується перемогою «ТНЕО Енерго» 22-13. Я вважаю, що найбільша помилка була в захисті, і відпрацювання треба більше над тактикою. Багато стоїмо на прямих ногах, не зміщаємось, не допомагаємо. Я думаю, що все-таки нам варто попрацювати над китками здалека, над обігрюванням, над защитою. У другому таймі перший гол забивають тернополянки. Вони втримують першість упродовж 30 хвилин. Гра завершилася з рахунком 43-29 перемогою команди «ТНЕО Енерго». Треба грати злажено, комбінації, все підтримувати, підтримка дуже важлива. 50% – це воротар, а так другі 50% – це вся команда. Другий тренер тернопільської команди Володимир Лобур сьогоднішню гру прокоментував так. Ну, зіграли так, вище середнього. Не так, як би хотілося від них. Ясно, що команда молода, Рівне. Ставились деякі завдання, хто як має зіграти по позиціях. Молодих багато підпускали до цієї гри. Ну так, в загальному результат на табло. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.